вечора. На «Я Поділля» підсумковий випуск п'ятниці, 9 серпня. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску ви побачите. Під Житомиром зіштовхнулися маршрутка «Київ-Хмельницький» та легковик. 12 людей поранені. Новий сервіс веб-порталу Пенсійного фонду України «В один дотик». Оформити пенсію можна вдома. Фестиваль «Епоха героїв» стартує завтра в Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. 15 медалей здобули спортсмени Хмельницького на чемпіонаті України з кульової стрільби серед дорослих. До 4 лікарень Житомира доправили поранених внаслідок аварії, яка сталася поблизу села Тетерівка Житомирського району сьогодні о 13:10. Зіштовхнулися рейсова маршрутка «Київ-Хмельницький» з легковиком БМВ. В результаті легковик загорівся. За словами керівника Житомирського обласного управління охорони здоров'я Миколи Суслика, травми різного ступеня важкості отримали 12 людей, в тому числі двоє дітей. Це, зокрема, водій та пасажир легковика та 10 пасажирів маршрутки. Обганяло, це БМВ чи що воно таке, обганяли «Жигуля». Одна ще іномарка була з лівої сторони обганяла, ця обганяла справа, я ж по обочині. Його почало розкручувати, він мені вийшов навстрічу лоб-лоб. Він обганяв по правій стороні, по щебенки, він обганяв. Одна іномарка зліва обганяла, як положено, а він пішов справа, по щебенки. Там його розкрутило. Попередньо по слідовій інформації видно, що водій автомобіля БМВ здійснював обгін автомобіля, який рухався в попутному напрямку з правої сторони по узбіччю, де втратив керованість, в зв'язку з чим виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з автомобілем маршрутне таксі, який рухався в зустрічному напрямку. Після зіткнення сталося возгорання автомобіля БМВ, і ця пожежа була ліквідована рятувальника. Ну, на місці ДТП у нас працювало 4 бригади центру екстреної медичної допомоги, які надали першу допомогу. І зараз пацієнти, слава Богу, більшість пацієнтів з середньою і легкою важкостями травм госпіталізовані в наші лікувально-профілактичні заклади. Двоє діток в обласну дитячу лікарню зараз обстежуються. Важкий пацієнт, який поступив в обласну лікарню з травмою грудної клітки, теж зараз на обстеженні в обласній лікарні. Двоє пацієнтів поступило в другу міську лікарню, які середньої, ближче до легкої ступені важкості. І шестеро пацієнтів, просто дві швидкі, заїхали в першу лікарню, а там було по троє пацієнтів. Вони теж середньої і легкої ступені важкості. У лікарні перебуває мати двох малолітніх дітей, в помешканні котрої знайшли мертве немовля. За попередньою інформацією правоохоронців, причина смерті дівчинки – асфіксія. Зараз вирішується питання про оголошення жінці підозри та обрання запобіжного заходу. Про це повідомляє прес-секретар головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, 7 серпня до відділення поліції надійшло повідомлення з місцевої лікарні, що до них надійшла 23-річна місцева жителька, в котрої, ймовірно, нещодавно були пологи або викидень. За версією досудового слідства, жінка приховала свою вагітність від рідних та близьких. Зміни в організмі пояснювала недугою. Народжувала вдома сама, після пологів новонароджене немовля запакувала і сховала в кімнаті гуртожитку, де тіло і виявили під час обшуку. За попередніми результатами експертизи, дитина народилася живою. Сама жінка говорила, що дівчинка народилася мертвою, а вона в шоковому стані поклала тіло в пакет і викинула сміттєпровід на поверсі. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 117 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини». Її санкція передбачає до 5 років позбавлення волі. У рамках розслідування призначено ряд експертиз. Слідчі дії тривають. Новий сервіс веб-порталу електронних послуг «Звернення за призначенням пенсії в один дотик» сьогодні презентували в Пенсійному фонді України. Тепер оформити та переоформити пенсії можна вдома, не чекаючи в чергах, безкоштовно через інтернет, каже голова правління Пенсійного фонду України Євгеній Капінус. Чи знають у Хмельницькому про нововведення, дізнавалася Анастасія Збродова. З
Станіславі Третяк 64 років. Жінка вийшла на пенсію ще 9 років тому. Коли оформляла її, розповідає, перебувала у черзі 6 годин. Я думаю, що це набагато краще, тому що як би там не було, все-таки йти стояти в черзі не завжди можеш. Он в мене скаче тиск. Я можу стояти, мені робиться погано, а так сіла собі, включила і вперед. Чи пам'ятаєте ви той день, коли ви оформляли пенсію? Пам'ятаю. Пам'ятаю, це було жахливо. Я вистояла тоді майже цілий день. Я прийшла десь о 10, а пішла о 16, навіть пів на п'яту. Навіть втрачала свідомість, людей багато, віконець теж, наче багато, але дуже довго. Станіслава Третяк додає, що аби навчитися користуватися комп'ютером та інтернетом, вступила до університету третього віку на базі Хмельницького терцентру соціального обслуговування. Тепер вміє оплатити комунальні рахунки та хоче зареєструватись на сайті пенсійного фонду. Жінці у цьому допомагає координаторка університету третього віку Марина Куриляк. Вияснили, що з'явилася така новинка, що пенсійний фонд відкриває також доступ до своїх електронних паперів, і це можна зробити саме через сайт. І тому ми можемо також в цьому допомогти. Це може включитись на розгляд на питаннях саме на основах володіння оргтехніки або вже за зверненням до самого викладача. Ми розглядали інструкцію, щоб зареєструватися, але за додатковою інформацією ми ще додатково за самими етапами та інструкцією звернемося до пенсійного фонду, щоб це все було кваліфіковано та швидко. Сьогодні Пенсійний фонд України презентував сервіс, через який можна буде оформити пенсію, не виходячи з дому. Людина може самостійно подати через наш портал всі документи, які необхідні для отримання пенсійного забезпечення, і відповідно звернутися вже в відділення, коли прийде її відповідне смс, отримати посвідчення і отримати просто виплату пенсійного забезпечення. Цей сервіс безкоштовний. Будь-хто може створити і підтвердити сторінку на порталі Пенсійного фонду, щоб звідти подати документи в електронній формі, або ж зайти на сайт за допомогою електронного підпису. Такий треба зробити окремо. Якщо документи, які прикріплені до електронної заяви, відповідають заявленим вимогам, стандартним вимогам, для розгляду будь-якої заяви в органах Пенсійного фонду надається термін 10 днів. У майбутньому Пенсійний фонд України планує запустити мобільну версію сервісу, додає Євгеній Капінус. У додатку можна буде отримати інформацію про заробіток, страховий стаж, про те, на якому етапі розгляду перебувають звернення тощо. В управлінні Пенсійного фонду України Хмельницькому роботу нового сервісу пообіцяли прокоментувати не раніше понеділка. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник, Андрій Стасюк, Дмитро Давиденко. Новини на Суспільному. Хмельницький. Останні приготування до завтрашнього відкриття фестивалю «Епоха героїв» тривають у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Організатори готують для гостей з усієї України та за кордону розваги упродовж 2 днів. Які саме? Дивіться репортаж з місця проведення фесту. Андрій Михайлик грає на дримбі та дуді – давніх народних інструментах, які він разом із кумом власноруч виготовляють у Львові. Давніших інструментів, тобто вже точно як більше 10 тисяч років за це. Його він виготовлявся, як правило, з кори з берези, щоб або з кінцівки йшли з рогу. Крім дрим та дуд, Андрій Михайлик продає власного виробництва срібні амулети і жіночі оздоби. Їздить на всі фестивалі в Україні. Про Меджибіський, каже, дізнався тиждень тому. Дівчата запорізької трайбл-студії репетирують свій етнічний танець. Вони виступатимуть на фесті. Майже імпровізація, тобто всі дивляться на лідера і підхватують, і тому танок народжується прямо на сцені. Під мостом фортеці працівники офіційної Всесвітньої федерації традиційної стрільби з лука з Київщини готують містечко для стрільб, у яких можуть взяти участь всі, кому виповнилося 16 та хто пройшов інструктаж. Стрілятимуть в нерухомі мішені та рухомі. Голова федерації Юрій Трофімов показує машину з назвою «Лапорта Флуфлу». Завтра вона вистрілюватиме в повітря гумові тарілки. Вона імітує стрільбу по літаючих мішенях. Це як охота, мисливство, полювання на утку, на фазана. Ще в нас є така інноваційна штука, досить така потужно розвивається у всьому світі зараз. Це стрільба Archery Tech. Ми називаємо її влучний бій. Це ось така безпечна гра з такими луками,
стрілами гуманізованими в цих шоломах. Ми бігаємо і стріляємо один в одного, і це дуже динамічно. Щоби стрільби з лука були безпечними і для глядачів, містечко до завтра обнесуть кевларовою сіткою, каже Юрій Трофімов. На території Державного історико-культурного заповідника Межибіж готується приблизно 20 локацій для дітей та дорослих. За словами співорганізатора фестивалю Юрія Даценка, за два дні Межибіжська фортеця може прийняти близько 10 тисяч відвідувачів. В нас програма прописана буквально по секундах. В нас не буде незручних пауз, в нас не буде моментів, коли людям, туристам немає чого робити. За його словами, гості можуть приїжджати в фортецю із своїми наметами та заночувати на території заповідника. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Повнометражне кіно зніматимуть в обласному центрі. Хмельницька студія Bad Rabbits Foundation оголосила про початок зйомок повнометражного фільму «Між крадіїв». Жанр майбутньої стрічки – екшен. Це перший повнометражний фільм, що буде знятий суто в Хмельницькому. Які локації задіють та хто виконуватиме ролі, дізнавався Андрій Гуменний. Відвідувач заходу Вікторій Шайда прийшов на зустріч, бо сам є поціновувачем українського кінематографу. Як поціновувачу кіно, і, зокрема, українського кіно, тому все, що я чекаю особисто, і мої однодумці, мої колеги, це, звичайно, почути, чому саме в Хмельницькому, почути плани знімальної групи, почути більше про сам фільм. Студія Bad Rabbits Foundation почала працювати над кінематографом з 2009 року. В 2018-му стала переможцем конкурсу Interfilm Fest 2018. Сьогодні молоді ентузіасти розпочали зйомки повнометражного фільму про історію, яка розгортається виключно в місті Хмельницькій. Робота на сценарію тривала близько 5 місяців, каже режисер Дмитро Бовзюк. За його словами, мета проєкту – популяризація кінематографу в місті Хмельницькій. Ми хочемо якось інфраструктуру кіноіндустрії просунути в Хмельницькому так, щоб сюди люди реально з'їжджали знімати кіно, щоб це був такий собі осередок, де це буде легко робити, де це буде зручно робити, де це буде нехай вигідно робити, і де буде багато ентузіастів і людей, яких це цікавить. Це фільм про звичайних людей, які займаються небезпечними видами діяльності, додає Дмитро Бовзюк. Фільм цей про людей. Як би не банально це звучало, але саме про людей, про те, що відчувають люди, коли займаються такими небезпечними видами діяльності, про те, як знаходять друзів, коли начебто не шукали, і про те, як змінюють в житті іноді свої пріоритети. У фільмі буде залучено безліч локацій Хмельницького. Багато локацій, це буде по всьому місту розкидано. Тобто це як в кадрі трапляється і набережна, так і пляж, так і центр, так і там віддалені райони всякі, як і закинуті місця. Там або одна із сцен відбувається, наприклад, біля колишньої Європи. Це досить так далеко. Ну, локації абсолютно різноманітні. Головну роль другого плану зіграє Вадим Белінський. Його герой носить прізвисько Гал. Робота з образом, так само, як і над сценарієм, велася довго і ведеться досі. І ми намагаємося зробити персонажа не просто текстово, ми придумуємо його, ми приміряємо на себе такий костюм. Тобто ми враховуємо і придумуємо для персонажів усі аспекти. Під час роботи над образом враховується безліч аспектів, каже Володимир Балінський. Враховуємо, яка родина була в того чи іншого образу, яку він любить музику, який одяг вдягає, як себе поводить, як ставиться, наприклад, до алкоголю, якщо в нього батько був алкоголіком і так далі. Тобто всі ці аспекти, всі нюанси ми враховуємо. Роботу над фільмом планує завершити до осені 2020 року. Андрій Гуманний, новини на Суспільному, Хмельницький. Хмельничанка Ольга Лучинська займається художнім розписом одягу. Для цього використовує текстильні фарби, які не втрачають яскравості та не обсипаються після прання. Ольга каже, захопилася таким мистецтвом місяць тому, перебуваючи в декретній відпустці. За її словами, художню школу чи гурток в дитинстві вона не відвідувала, а бажання декорувати тканину виникло спонтанно. За місяць Ольга розмалювала одяг своєму сину, матері, сестрі, племінниці та сусідам. Журналістка за фахом Ольга Лучинська захопилася розписом одягу в декретній відпустці. Каже, малює всього місяць, але замовлень вже мало багато. Подобається, звичайно, в дворі, подобається батькам, розфарбовувала також сусідами вже речі.
Ольга каже, малює, коли її дворічний син Іван спить. Йому Ольга одному з перших оздобила малюнком футболку. Іван, син мій, коли побачив, що я йому намалювала домовичка Бубу, це сучасний мультик, він перших два дні навіть не хотів знімати цієї футболочки, говорив, це моя Буба, і зараз кожного разу, коли він одягає цю футболочку, він мене обнімає і мене цілує, тому що знає, що це я зробила для нього. Така річ, вона тепліша, вона якась рідніша, напевно, здається. Мама Ольги, Надія Володимирівна, каже, дочка в дитинстві не відвідувала художньої школи чи мистецьких гуртків. Просто одного разу взяла до рук пензля та з першого разу без помарок розмалювала її футболку, яка стала її улюбленою. Малювала внучка своїй мамі подарок, футболочку розмальовувала, поки внучка малювала мені ладочка. Оля каже, давай, мама, я тобі що-небудь розмалюю, давай яку-небудь цю. Я витягнула її майку і вона зразу чух-чух-чух і намалювала. Що, я кажу, намалюй мені подсолнух, мак, ну вона додала ще лаванду. В неї воно це все виходить, і вона так раз-раз-раз і втілює свої мрії. Будемо надіятися, що воно в неї все вийде. Зараз Ольга декорує старі джинсові штані, які завдяки малюнку в стилі петриківський розпис віднайшли друге життя. В кожної людини є якась річ, яку вона дуже сильно любить і жалує викинути в смітник, можна так сказати, кудись віддати. І така річ може лежати роками в шафі і дуже легко її обновити, дуже легко на нас дає якийсь новий візерунок, щось новеньке, навіть намалювати прості звичайні квіти чи якісь геометричні фігури. І це буде цікаво. І воно буде тільки у вас така річ, це буде ексклюзивна річ. За місяць часу, відколи Ольга займається батиком, каже, не зіпсувала жодної речі. Жодної. Поки жодної речі. Все малюю від серця, це йде авторське. Ідея взятися за пензлі і фарби в Ольги виникла цього літа. Поштовх мені дало щось почати, це те, що ми в дворі розпробували для дітей альтанку. Це, якщо я не помиляюсь, 40 квадратних метрів, або й навіть більше роботи, розфарбовували стіни, це якби дав такий поштовх щось почати робити. Ольга на запрошення обласного художнього музею провела майстер-клас з розпису тканини для дітей. Це було дуже цікаво, дітки були від 8 десь до 12-13 років. Хотіли ще прийти на таке, вони запитували, коли таке буде, а таке буде скоро вже. Наступний майстер-клас Ольга Лучинська планує провести в обласному художньому музеї 18 серпня в 11 годині та присвятити його захисту прав тварин. Зараз говориться про права тварин і про їх захист. Це відміну дельфінаріїв в цирки, щоб тварини не виступали в цирках, ну і тому подібне. Тому я думаю, буде актуально взяти, знаходити картинки ось таких тваринок і щоб діти намалювали саме їх. Світлана Поробок, Володимир Зайчуковський, новини на Суспільному, Хмельницький. 15 медалей здобули спортсмени Хмельницького на відкритому літньому чемпіонаті України з кульової стрільби серед дорослих у місті Львів. У чемпіонаті взяли участь понад 300 спортсменів з України. Про це повідомив голова Хмельницької обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. Більше в сюжеті Андрія Гуменного. З Хмельницького взяли участь 7 спортсменів. В загальному заліку команда зайняла третє командне місце, каже Петро Бардецький. Наші спортсмени завоювали на цих змаганнях 15 медалей. З них 8 золотих і 7 срібних. Найбільші здобутки у Кизим Ігоря, на рахунку якого 4 золоті і срібна медаль. Денис Баблюк має 3 золоті медалі і Красота Давид 2 золоті медалі. Дівчата наші також виступили доволі таки гарно. Мають по 2 срібні медалі Савєлєва Анастасія, Тарканій Маргарита і Гілевич Кристина. Хмельницькі спортсмени мають високий рівень підготовки, додає Петро Бадрецький. Рівень підготовки доволі таки високий. У нас в команді виступало 4 майстрів спорту міжнародного класу і один майстер спорту, один кандидат майстра спорту. Всі вони являються членами збірної команди України. Незважаючи на загружений графік змагань, спортсмени виступили непогано, вважає Петро Бадрецький. Складність полягала в тому підготовки до цього чемпіонату, що у нас на протязі 25 останніх днів це вже третє змагання. Першим був це чемпіонат Європи в Угорщині, де наші завоювали 11 медалей. Потім був чемпіонат України серед юнаків та дівчат, маємо 17 медалей. І зараз чемпіонат України серед дорослих. І, так би мовити, проміжок між цими змаганнями складав 3-5 днів.
Денис Баблюк отримав 3 золоті медалі. Хлопець каже, що підготуватися до змагань тренувався до 5 годин на день. Хотілося 4 золотих. Тренування йде від 3 до 5 годин. Це вже в кожного індивідуально. Коли ти починаєш займатися професійно, то ти вже починаєш більше приділяти цьому уваги, більш серйозніше до цього ставитись. В цьому виді спорту головне вміти концентруватися і морально налаштовуватися, каже Денис Баблюк. На початку головне і техніка, і моральний якийсь настрой. А в кінцевому результаті, коли вже ти техніку підводиш на певний рівень, то всі проблеми решту залишаються в голові. Наступний чемпіонат України відбудеться у місті Хмельницький 24 вересня. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 20:30.